повертаємося. Це проект «Говорить Великий Львів», ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. Зараз вітаємо в нашій студії двох нових гостей. Це Роман Гапачило, автор проекту «Наші без Раші». Невелику мініатюру, яка облетіла всю Україну, ви бачили вже у рекламному блоці. Про це також, ну, в контексті поговоримо. Та Богдан Тихолос, український літературознавець, директор Львівського національного літературно-меморіального музею Франка. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий освіта, культура. Тепер і про це будемо говорити в другій частині нашого ефіру, що прекрасно. Теж дуже важливо. Але з нами залишається ще Олег Тягнибок. Пане Олеже, ми чому вирішили почати говорити про культурний карантин? Ми дуже довго дискутували в нашій редакції, чи от потрібно це інтерв'ю, яке справді зараз у всіх на вустах, показувати його уривки українського, можливо, журналіста Дмитра Гордона з прокуроркою Криму Поклонською, яка розповідала, як вона любить Україну, ці всі, але попри те розповідала ті страшні якісь і смішні історії, як в поїздах у 14-му році їхали бандерівці нагинати і ставити на коліна Крим, і це все легалізувалося в українському суспільстві. Ми таки вирішили не показувати уривків цього інтерв'ю, тому що навіщо? Але тим не менше, ми розуміємо, що оці всі меседжі зараз через українських, можливо, журналістів увійшли в наше суспільство. Як до цього ставитися? І от в зв'язку з тим ми задалися питанням, а можливо в Україні потрібно починати вводити інформаційний карантин, який не буде дозволяти з'являтися деяким персонажам, деяким реплікам. Знаєте, от Ютуб неможливо обмежити, але ми знаємо, як працюють музичні компанії, які на території тої чи іншої держави можуть заблокувати використання того чи іншого відео. Можливо, нам уже час про це замислитися, щоб її у соцмережах ми, принаймні на території України, не отримували таку інформацію. Ну, такі персонажі, як цей Гордон, вони дуже добре вміють адаптовуватися до будь-якої влади. І будь-яка нація, яка будує свою державу, вона повинна розуміти, що є таке поняття інформаційна безпека. І питання інформаційної безпеки – це питання, яке навіть має належати до компетенції Ради національної безпеки і оборони країни. І в нашій державі дуже сильно недооцінюють таких речей. Нібито думають, що, мовляв, якась там свобода слова, яка насправді використовується виключно для того, щоб агресор міг проводити свою інформаційну політику на території тої країни, яку він хоче окупувати. І замість того, щоб реально жорстко карати подібних інформаційних кілерів в нашій країні, яка є дуже сьогодні слабкою, дозволяють їм розвиватися. Ви пригадуєте ту ситуацію, коли в березні 2009 року цей такий собі Гордон аж на цілій прес-конференції тоді ще колишнього президента Порошенка звернувся до нього з проханням захистити його від свободи. Тому що він неправильно висловився стосовно Шухевича і Бандери, і їдучи з якимись своїми концертами до Львова, він очікував якоїсь дії від патріотичної громадськості, зокрема від нас, від націоналістів, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І знаєте, що цікаво? Замість того, щоб почали переслідувати отаких українофобів, отаких, які сьогодні при теперішній ситуації починають поширювати, ну, скажімо, абсолютно антиукраїнські позиції, роблячи інтерв'ю з Поклонською чи з іншими одіозними фігурами, завтра інтерв'ю з ким чекати? З ДНР, ЛНР, отими сепаратюгами-вожаками? Післязавтра з ким чекати? З кремлівськими пропагандистами? І все це буде під прикриттям якихось там журналістських кроків? Так от, рік тому назад, в березні 2019 року, Авакул своїх слідчих прислав не до Гордона і йому подібних, а прислав до представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І переслідував, і до цього часу переслідує українців-націоналістів, які вболівають за те, щоб в Україні був створений національний інформаційний простір. За те, щоб національний український продукт повністю заполонив засоби масової інформації. Я не розумію теперішньої влади, яка думає, що зі своїм малоросійським підходом до політики, вони що, думають, що вони війну можуть в Московії виграти? Чи вони таке з нею будуть домовлятися іти на умови капітуляції перед Москвою? Тому що не можна недооцінювати
інформаційної війни, жорсткої, потужної, сильної інформаційної війни, яку сьогодні веде Москва безпосередньо проти України, і руками подібних осіб, яких розплодилося в нас і в парламенті, і в, скажімо, медійному середовищі. Чому влада не забороняє сьогодні, маючи контроль над відповідними державними структурами, цілу низку телевізійних каналів, які є офіційно дозволені в Україні? Чому пішло послаблення в засобах масової інформації, зокрема на радіо і на телебаченні? Я вже так розумію, що ніхто не рахує української квоти, так? Яка мала бути на радіо і на українському телебаченні. Чому сьогодні далі показують оті всі паскудні московські фільми, от їхні майські праздники пройшли? Що не включиш телевізійний канал, абсолютно антиукраїнська промосковська провокація з георгіївськими ленточками. Таке враження, що в нас вже війна давним-давно завершилася. А я нагадаю, що ми вже фактично сьомий рік. Війна з Московією, яка нас окупувала, яка забрала частину нашої території і яка сьогодні знищує і далі продовжує знищувати мізки українців. Замість того, щоб оті закипіли совєтською пропагандою, закорінілі мізгочки деяких українців, які ще живуть часом совдепії, змінювати, то фактично сьогодні створюють відповідний ґрунт для того, щоб вони повилазили зі своїх нір і далі продовжували травити українців. А ця ліберальна влада, яка не має нічого святого, бо з одного боку вони десь хочуть загравати з Москвою, з іншої сторони вони хочуть загравати з Європою, вони фактично, не впроваджуючи принципів виховання ні молодого покоління, ні навіть виховання, скажімо, середнього і старшого покоління, що теж є дуже важливо, створюють дуже небезпечну тенденцію. Ми можемо перемогти карантин. Ми можемо перемогти Московію в війні, отак безпосередньо забравши наші території. Але нам дуже складно буде перемогти оцього українця-малороса, який ще має совдепівські принципи мислення, який так і не став до цього часу просто українцем-патріотом. Я вже не говорю, щоб він був українським націоналістом. Тому що український націоналіст – це не просто патріот, це той, який готовий жертвувати усім заради української справи. І це є одна з першочергових національних політик, які, на превеликий жаль, сьогодні в нас не вирішуються. І, на превеликий жаль, навіть як були періоди в нашій історії, коли приходили до влади на різному рівні люди, які себе називали державниками, але вони не усвідомлювали, що треба було під корінь різати всіх тих адептів московської пропаганди. І це треба робити. Пане Олеже, будемо вашу думку продовжувати. От із нашими гостями в студії, також до нас ще на скайп доєдналися Лариса Ніцой, письменниця, громадська діячка, Віталій Капранов, також письменник, публіцист, громадський діяч. Дуже приємно вас бачити. Я все-таки, ви сказали важливу тезу, що там з ким буде в Гордона наступне інтерв'ю, ви просто боїтесь собі уявити. А ми вам покажемо, з ким би він хотів записати інтерв'ю, його власну цитату. Якщо можна, давайте покажемо. За интервью с Владимиром Владимировичем Путиным я продал однокомнатную квартиру, одну из своих там квартир, мне их хватает, и 1050 дал бы Владимиру Владимировичу за интервью. Ну, тут, знаете, здавалось би, можна і три крапки поставити, або просто нічого не говорити. Справжній журналіст готовий платити за інтерв'ю зі своїми спікерами, да, щоб отримати цікаву інформацію. Але єдине, чи не заборонено це. Я до пана Тихолоза скерувала би запитання. А те, про що казав Віталій, що, можливо, нам варто там щось забороняти, десь якісь обмеження робити, це все, знаєте, ну десь воно от переходить до такого слова «цензура», яке є, і яке почнуть використовувати, якщо комусь запропонувати щось забороняти. Як от з цим можна, ну знаєте, якось розставляти акценти? Де межа? Я, напевно, зараз би утримався від категорії «цензура», яка має, до речі, цілком конкретне наукове і юридичне значення. А повернувся б до тих термінів, які сьогодні лунають найчастіше. Імунітет, вірус, антивірус, щеплення, гігієна. Так от, коли зараз йдеться про інформаційну безпеку і такі явища, мені здається, що коронавірус, не знати, чи більш загрозливий, а може й менш загрозливий, ніж той вірус, який несе з собою «руський мір». І коли ми зараз бачимо певних медіаперсонажів, яких я не буду коментувати, зазвичай хочеться бути коректним, а тут найкоректніше буде сказати, а хто це? Так, всі ніби знають ці, вибачте, фейси, так,
Але питання, чи вони визначають насправді суспільну думку, чи вони визначають те, що називається ідентичністю. Мою ідентичність і фейси не визначають. Я не думаю, що коли йдеться про певні обмеження, про інформаційний карантин, як ви кажете, це питання цензури. Це питання інформаційної гігієни, це питання інформаційного імунітету, це питання, якщо хочете, виживання. І не гріх за таких надзвичайних обставин, яких ми зараз є, в обставинах війни, справжньої війни, яка ведеться на всіх фронтах, і конкретно інформаційний фронт є надзвичайно важливим для її остаточного вирішення. Так от, ми не повинні сприймати за гріх певні моменти надто жорстких, можливо, таких рішень. Коли ми всі змирилися з тим, що змушені були піти на самоізоляцію і не кричали про порушення наших громадянських свобод, ми ж розуміли, чому ми це робимо. Так? Заради виживання. Ми навчилися мити руки. Ми повинні навчитися комусь не подавати руки і ігнорувати. Колись був такий епізод, коли Микола Міхновський, український націоналіст, про них сьогодні йшлося, не подав руки письменникові українського походження Короленкові. Він сказав, що я зрадникам свого народу руки не подаю. Це була цензура, це було хамство, це був вандалізм, це було питання гігієни, моральної інформаційної гігієни. Я до пана Романа Гопачила перше запитання хочу адресувати. Ваша оця мініатюра з Богданом Хмельницьким, вона зараз є дуже популярною. Вона насправді відповіла на дуже багато запитань. От що люди думали, що чому влада діє так, а не інакше, і чому вони не, ну, от не так все просто, як ви взяли і показали. Дуже часто гумор це напряму показує, це набагато легше. Але тим не менше, я до вас по іншому питанню. Ви свій продукт в основному демонструєте у соціальних мережах, у Ютубі, так? Що ви думаєте, коли ви чуєте про те, що я зразу хотів відповісти? Гігієна і цензура. Ви за чи проти? Я проти. Ну, дивіться, ми зараз з вами на телебаченні. Проти забороняти щось? Проти цензури, як такої. Ми на телебаченні зараз з вами сидимо у гарній студії, так? Коментуємо ролик в Ютубі. Так? Тобто, жодна компанія його не купила. Там цей ролик Гордона інтерв'ю з тою Поклонською, так? Але ми обговорюємо те, що відбувається в інтернеті. Тому що люди шукають інформацію там, де немає цензури. Чи ви думаєте, ви наші безращі, ми не хотіли на якийсь телеканал, щоб він його показував? От здесь, пожалуйста, так не делайте. А от можна тут менше жорстко давайте. Тобто кожен телеканал, практично великий телеканал, де ми хотіли такий продукт подати, він має тут цензуру. Так, і відповідно, рух в інтернет – це є такий антицензура. Та? Ти можеш там показати все, що ти хочеш. І тому воно стає популярним. Ну, але з іншого боку з'являються інтерв'ю. От я дивлюся, зараз оце інтерв'ю, ми можемо дуже довго говорити про те, що давайте не звертати на нього увагу, але вже 1,5 мільйона переглядів. Так, ми не знаємо, можливо, це із Росії, там добре подивилися, там російська мова. А що робити? Як протистояти оцим вкидам? Нам потрібно мати більше нашого контенту. Так. Ви розумієте, ми зараз зібралися про платформи говорити. Там ми зібралися говорити про те, що там соціальні мережі російські хотіли відновити. Так, це є проблема, це добре, що проголосували, що ми їх не відмінили, так, і все ж таки не забрали цей закон. Так, так. Це рішення. Але ви розумієте, що це сам тільки платформа, це одна частина. Є ще три складових важливі, так? Ще дві. Люди, які там є, і контент. І що контент буде, наприклад, тут я радий бачити братів Капранових тут з їхнім ТГ Шевченко, так? Тобто це той контент, який нам потрібен. Це той контент, який робимо ми. Тобто контенту українського, з позиції української, має бути більше, щоб був появився такий інтерв'ювер, так, який українською може дати таке інтерв'ю цікаве. Скандальне, щоб така людина появилася. І чим буде більше цього контенту, люди будуть переходити. І от мені здається, що наша задача не цензурити Гордона, а шукати, інвестувати в продукти, в контент, який буде створюватися про українську позицію. Ну, YouTube Kids, сьогодні в мене приклад, я сьогодні запостив у Фейсбуці, зранку стою, у мене дитина видалила з телевізора додаток YouTube. Я питаюся, що ти видалив? Він каже, там всі російські мультики тільки. 5 років з половиною. І це факт. Я не можу знайти, я йому шукаю українські мультики, так? Він його не так не ціпляють, він не бачить, йому не цікаво. Netflix включено англійською, окей. Так? Тобто, практично, наша задача боротьби – це створювати контент правильний, який буде показувати українця правильного. Так? Я ще раз дуже тішуся ТГ Шевченка. Недавно навіть сам я писав скетч. Замість того, що ти Вікіпедію, я подивився їхні ролики. І от, коли ми будемо інвестувати, промоутити такий контент, тоді ми можемо говорити про якусь безпосередньо те, що там Гордон робить правильно. Він робить хайп. А це на цьому будується зараз все. Все, весь шоу-бізнес.
Руслан Кушелинський, репліка, добре, потім до Капранових. Так. Я би погодився з тезою, якщо б Україна не була у війні. Угу. І інформаційні, зокрема. Наголошую, друзі, вибори президентські в Сполучених Штатах Америки, Брекзіт Британія, референдум Нідерланди щодо України, Друга світова війна. Я тільки називаю такі реперні точки, де був вплив, інформаційний вплив, доведений Російської Федерації на кінцеве рішення. Чи можемо ми себе обмежити від цього, не застосовуючи кардинальних речей? Ні, не можемо. Бо вони воюють, і це для них є інструмент війни і впливу. Якщо ми не дамо відсіч, а тільки будемо створювати своє і не закривати їхнє, в них більше грошей, в них більше зброї інформаційної. На превеликий жаль, щодо мене. Я служив в 15-му році на Сході. І всюди звучала в Луганській області, я закінчував службу в Попасній, от ти їдеш і включаєш тільки одне FM. Одне FM. Казачє радіо. Більше нікого радіо не було. Їхнє, сепарське. Тому що воно звучало. Чи воно впливало? Неймовірно впливало на місцевих мешканців. Яке впливало? Чи треба цензурувати, закривати? Треба закривати. Не давати їм впливати на наші душі. Інакшого варіанту немає. Інакше знову воно встане та дитина. Подивіться, що зараз твориться в школах. Немає вже української літератури. Забрали, вихолостили українську літературу. І нема на чому будувати сьогодні новітню ідеологію українську. А ще якщо ми дамо повністю їм сьогодні впливати, ну це катастрофа буде на завтра. Маю відповідь дуже просту. Ми можемо, я підтримую закривати російські платформи, але як нам закрити контент, який йде в будь-якому випадку? Так, він все рівно спонсорується, він все рівно є в Фейсбуках, він є в YouTube. Як ти можеш це зробити? Ну, як працюють музичні лейбли, так, які блокують іноді контент на ту чи іншу державу. Мені здається, також це треба розробляти такі технології, тому що якщо... Ну, але чим ми тоді будемо краще, ніж Росія, я перепрошую, яка закриває там американський LinkedIn, наприклад, мережа пошуку роботи або наприклад, свого профайлу. Чим будемо краще, якщо ми почнемо закривати російський, окей, російський треба закрити. Ми почнемо закривати там, не знаю, Інстаграм, TikTok. Я зреагую. Його зареєстрував в іншій країні. Заходимо, сьогодні заходимо в українські супермаркети. Лежить горі, ковбаса. Українською мовою написано «Останкінська». І їм видавали дозволи. Дозволи на це, на цей тренд. Сьогодні немає в українських магазинах написано, що продукт є випущений нашим ворогом і в нас тут продається. Сьогодні вже почали закуповувати бензин в Росії. Електроенергію вже закуповували. Тобто, окрім того, що вони наступають фізично, вбивають, вони ще наступають і місково. Ну, тобто знаходимо механізми для того, щоб відсторонюватися. Але ми підтримуємо цю ковбасу, щоб українська ковбаса появилася. А чи підтримуємо ми український контент, щоб він там з'явився? Але дозвіл, влада дала дозвіл. ТУ, якщо ми вб'ємо, і там не буде жодного контенту, який хоче подивитись, я не буду туди заходити. Віталій Капранов. Хочу відреагувати. Передаємо слово Капранову, так? Добре, я зачекаю. Хочу, пане Віталій, до вас запитання. Чи достатньо, от про те, що говорить Гапачило, потрібно розвивати, однозначно потрібно. Але чи достатньо просто розвивати, не забороняючи відверто, відверту риторику, яку несуть дуже багато і українських медіа, риторику проти України, українських лапках? Добре, здоров'я. Ну, питання складне, тому що воно на різних полюсах. Ну, наприклад, цензура не буває приватною. Якщо я вас зараз виключу, це не цензура. То я не хочу дивитися. Цензура буває тільки державною. З одної сторони. З другої сторони, ковбаса Останкінська – це питання ДСТУ, тобто ГОСТа. Є рецепт сиру російського ковбаси Останкінська, і вони роблять за рецептом, відповідно називають. Тобто там є такі певні константи, які ми маніпулюємо, а дарма. А з іншої сторони, є завжди держава, яка воює і яка має інструмент насильства. Держава повинна мати монополію на насильство, в тому числі на інформаційне насильство. Якщо держава цим не користується, тут приходить громадянське суспільство, яке це насильство замінює громадянським тиском, байками, мордобоями і рештами. Тобто, отака система координат. І якщо ми... Але тут нема ринка. От прикол в цьому, що ринок в культурі не діє, тому що в культурі важливо зберегти міноритарні тенденції. От ті, хто дарвінізм пускає в ринок, вони нищать мови нацменшин, вони нищать культуру нішеву, і та, яка не є мейнстрімом, ті, хто намагаються задавати. І в цій ситуації
складні. Ми намагаємось воювати. Воювати кожен громадянин. І от, напевно, в цьому є секрет знаходження спільної мови під час цієї розмови. Якщо ми, як громадянське суспільство, зможемо об'єднатися і компенсувати недоліки нашої держави, яка сьогодні очолена некомпетентними людьми, м'яко кажучи, якщо ми, як громадянське суспільство, зможемо мобілізувати максимальну кількість бійців на інформаційний фронт, якщо ми, як не куратори, але принаймні якісь там авторитети в громадській думці, зможемо повернути в конструктивне річище про наші процеси громадянські, а потім і державні, тоді ми переможемо. Якщо ж ми скажемо, що нам чогось не вистачає, от Руслану Кишелинському особисті вітання в цьому плані, от він згадав, що він воював, от якби він згадав, що ми не будемо робити все, що зможемо, а нам не вистачає, щоб зробити. Нам недостатньо державної підтримки, тому ми нічого робити не будемо. Нам не вистачає державної війни, тобто більше цензури, тому ми не будемо. Є крім державної, ще громадянська цензура. І от пані Лариса ніхто знає, що це таке. Це називається збурення громадської думки. Вона прекрасно це робила і робить. Це називається збурення кола ентузіастів, які починають підтримувати цю думку і тиснути на суспільство, і тиснути на державу, і перемагати. Пане Віталій, запам'ятайте, ми вам дамо продовжити думку. Ми зараз абсолютно коротко маємо попрощатися з глядачами телеканалу «Еспресо». Зустрінемося традиційно наступного тижня в четвер о 19:15. Але ми залишаємося у соцмережах говорити в тому числі і про соцмережі. Тому залишайтеся з нами, переходьте на соцмережі проєкту «Говорить Великий Львів». Ми зустрінемося наступного тижня о 19:15. Пане Віталій, продовжуйте. Перепрошую, мусили вас буквально на 30 секунд перебити. Я так елегантно передав слово пані Ларисі. Ми передамо зараз тоді слово пані Ларисі. Доброго вечора вам. Про цю дискусію, яку ми почали в нашій студії. Що робити з контентом, який є, і виходить з уст очевидних ворогів України? Добрий вечір усім. Я за те, щоб обмежувати російські впливи, я за те, щоб обмежувати російські сайти, я за те, щоб обмежувати нашу участь в спільному інформаційному просторі з Росією. І наведу такий маленький приклад. Старше покоління дуже добре пам'ятає фразу, яка звучить так: «тонкий англійський гумор». Що це означає? Це означає, що ми не дуже розуміли, про що говорять англійці, і називали цей гумор, щоб їх не ображати, таким дуже вишуканим. Але останнім часом, коли взяти уже молодше покоління, чи й нас, які переформатувалися вже в нових реаліях, коли ми наблизилися до інформаційного простору європейського, коли ми більше читаємо британської історії, традиції, дивимося їхні фільми, перебуваємо в спільному інформаційному просторі з ними, то спитайте у молодшого покоління чи і у свіжих людей, що таке тонкий англійський гумор, вони не зрозуміють. Тому що їм зрозумілий цей гумор, вони регочуться над англійськими жартами і зразу в'їжджають в тему, про що йде мова. Оце і є оця небезпека спільного інформаційного простору нашого з Росією. Росія постійно наступає на наш публічний простір, вона постійно заїжджає в нього на танках і віртуально, і реально, і утримує нас в своєму полі інформаційному, щоб ми були на одній хвилі з ними. А ми не хочемо бути з ними на одній хвилі. І одним із таких засобів, як себе убезпечити, це обмежувати доступ до сайтів, до їхнього, до всього. Я б інформаційно взагалі, якби це було можливо, ізолювала це. Хтось скаже, що це, знову ж таки, цензура. Ну, почекайте, ми ж попереджаємо інших людей про отруту. Не чіпай, то отрута.
ти помреш, якщо будеш її, це смертельно небезпечно. Так само і тут. Оці всі російські помийки, вони смертельно інформаційні, вони смертельно небезпечні для держави Україна і для українців. Інше питання, що дійсно ми повинні заповнювати наш публічний простір нашим продуктом, але я вам скажу, що цього теж мало. Ну, толку з того, що є, точніше, толк є дуже гарний, що є наші безраші, ми їх дивимося, шукаємо в інтернеті і радісно. Які канали це беруть? Які канали це поширюють? Ну, дуже добре, я роблю теж якісний, і не соромлюся про це говорити, я роблю якісний продукт, у мене якісні дитячі книжки. Діти їх люблять читати без примусу, без палиці, і батьки, і вчителі пишуть дуже багато позитивних відгуків. А толку? Якщо інститут книги чи інші державні інституції відмовляють у закупівлі цих книжок і публічному поширенні по бібліотеках, знаєте, з якою, з яким формулюванням? А вони занадто патріотичні. Ну, добре, відкладемо Ларису Ніцой, не подобається. Зараз у нас карантин. Про карантин Київська опера нещодавно зняла, знайшла кошти, знайшла час. Про неймовірний ролик. Вони заспівали, вони це написали, вони це зняли з гумором. Ми ж показуємо, як в Італії співали на балконах, ми ж показуємо, як Китай там якісь свої проводив активітети в ізоляції. Ми веселилися разом з ними, казали, от які молодці. Ось ми, молодці, Київська опера наша, українською мовою, причудово, заспівала з гумором, з підтримкою, щоб всі трималися, скоро це закінчиться. Який канал телебачення це взяв? Хто це транслював на всю країну, щоб підняти народу настрій? Цього мало, тому що потрібне політичне рішення влади. Влада повинна чітко проводити свою гуманітарну політику, відбирати якісні українські зразки, транслювати це по телебаченню, ширити це інтернетом, допомагати, рекламувати, підтримувати. Ми наповнення зробимо, не питання. Хто буде наповнювати від влади це все? Дякуємо. Пан Тихолос. Я хотів би коротко відреагувати реплікою на ту дискусію, яка тут точилася. Хоча, відверто кажучи, мені здається, що тут не скільки дискутанти стоять на якихось полярних позиціях, скільки спільно шукають різні відповіді на одне питання, як вистояти і перемогти в інформаційній війні. Я хотів би повністю підтримати те, про що казав колега, чи навіть колега. І зрозуміло, що без якісного, не тільки кількісно багато, але якісного українського контенту, нема про що говорити. І от ваш проєкт «Наші безраші» – це чудовий приклад, що якісний український контент прокладає сам собі дорогу і може бути дуже ефективною і популярною зброєю в цій інформаційній війні. Але ми спостерігаємо загрозливі тенденції скорочення виробництва такого українського якісного культурного продукту. Звернімо увагу на скорочення програми підтримки українського кіно. Звернімо увагу на те, що творилося нещодавно із фінансуванням провідних менеджерів культури, інституцій, таких як Український культурний фонд, чи Український інститут книги, чи Український інститут, завдання якого – позиціонувати Україну в світі. Ми бачили багатократні скорочення видатків, а це означає, що безліч якісних українських культурних продуктів не будуть цього року виготовлені і не дійдуть до свого споживача. Другий момент, той, про який слушно казала пані Лариса, недостатньо продукту потрібні ефективні канали комунікації. Популярні канали комунікації, потужні канали – це все одно, що мати дуже добру кулю, але мати заблокований ствол. Грубо кажучи, ми таке часто спостерігаємо. Надзвичайні українські митці, музиканти не мали виходу на FM-радіостанції, ніхто не знав. І тут раптом виявилося, що є якісний український контент, коли почали квотувати, а це вже обмеження цензура нібито. І останнє. Коли ми говоримо про соціальні мережі, чи я ширше кажучи про інтернет-простір, як про таку собі про територію свободи, абсолютної свободи, чи про там територію без обмежень, товариство, це дуже наївне уявлення. Інтернет-простір – це теж поле бою, це теж територія, на якій точиться війна. І там так само застосовується дуже багато розмаїтих технологій і дуже багато засобів не конче чесної, а дуже часто нечесної гри. Не треба думати, що Фейсбук там, чи інші соцмережі – це царство демократії. Ну, мені здається, тут не треба наводити безліч прикладів, коли це була просто ефективна технологія, яку використовували стоючи тою метою. Чудово, що ваш продукт продає себе сам. Прекрасно.
Не кожен продукт продасть. Опера може не продати. Це трошки інше, ніж ви. Ну, так, Горбун, можна продати. Комунікацію, треба чи пускати, знайдуть чи вони правильні шляхи? Я сказав коротко свою думку, а зараз уточню. Пригадайте приклад із російськими соцмережами. ВКонтакті, із поштами на Mail.ru, і те обмеження, яке нещодавно, там вчора, здається, слава тобі Боже, було продовжено. Я колись, як викладач університету, стикнувся з тим, що на факультеті журналістики старости 6 груп подали мені імейли, які закінчувались на ру. І я вжахнувся, тому що інша моя студентка, яка в цей час була у зоні АТО і звідти провадила репортажі, життям фактично трохи не поплатилася через те, що мала аккаунт ВКонтакті. Тому що звідти її особисті дані забрали, подивилися, з ким вона на фотографіях і так далі. І я заборонив жорстко, розгорівся скандал і на рівні університету, і поза ним. Я за розумні обмеження в умовах інформаційної війни. Я от про мене короткий коментар. Дамо слово. І Володимир Квурт, Олег Синютка і Ганна Гопко всі хочуть говорити. Але я хочу показати один уривок. Давайте подивимося уривок наші безраші, а потім я хочу одне важливе запитання в продовження того, що говорив Тихолос, вам, пане Роман, задати. Будь ласка, дивимося. То у мене є подвір'я, на яке заліз сусід. Зламав паркан. Заліз курник, вкрав яйце. Видаю мою корову до сметани. Свою худобу загнав на моє подвір'я, дав їм проносне. Худоба обісралася, все подвір'я лайна, і ти кажеш, прибирай! Точніше і не скажеш. Правильно я розумію, що ваш той Штанмаєр, якийсь сєпар з ЛНР-ДНР? Ні, он немец. Значить, в мене є подвір'я, на якому купа лайна. Приходить третій сусід і каже, сусід, я тобі поможу. Тримай лопату, але замість лопати дає вила, щоб я то повикидав, а порозмазав, так? Точніше, не скажеш. Ясно. Значить, слухай мене сюди. Передай там твоєму своєму Путіну. Вертайте яйця. Вертайте наше молоко, сметану. Самі ремонтуйте паркан. Ставимо чітку лінію. І не дай Бог я на нашій території побачу якісь там сліди ваших конець, щурів, ведмедів. Стріляю без попередження. Ясно вам? Це зрозуміло, що умовно дипломати не можуть дозволити собі такої лексики на перемовинах, десь в офіційних висловлюваннях, тому що це ноти протесту і так далі, тому подібне. Але це позиція держави, яку розділяє багато українців. І держава може цю позицію нести от через такі гуморески. Про те, що говорив пан Тихолос, коли у вас вийшло в цей ролик, чи зверталися до вас, можна сказати, ваші колишні колеги з «Кварталу 95» і... Ну, умовно, чуваки, ви робите класний продукт. Давайте ми вам допоможемо. Влада зверталася, особливо в час карантину, коли івент-індустрія взагалі лежить і невідомо, коли встане. До вас хтось звертався і казав, давайте ми вам допоможемо. Ви знаєте, ми всі гроші на ці скетчі ми збираємо з людей. Просто от на Big Idea спільно кошт, люди по гривні кидають. Інколи вони пишуть, що це останні там гроші, але я хочу, щоб ви це творили, бо це мені дозволяє жити далі. Звичайно, ніхто не звертався. Хоча були провладні люди, які донейтять. Можу тут називати, не знаю, Антон Геращенко. Він є спонсором нашої безращі, йому подобається, він донейтить. Там є інші політики, також пан Княжицький, я з ним зустрічався, він донейтив, також каже, от розвивайте. Тобто є люди, яким це подобається, вони розуміють, вони донейтять. Але це все є з людей. Та? Тобто пані Лариса сказала, чому оперу не показали? Чому канали не показали оперу? А кому належать ці канали? Хороше питання. Країну спасуть патріотично налаштовані олігархи. Зіцит. Тобто вони створять правильні канали, покажуть правильний контент, і тоді ми можемо говорити про якісь медіа. Поки ми маємо таких, ну, таку екосистему, де є олігарх, якому ця країна не потрібна, він має канал, щоб впровадити свої якісь інтереси, маємо те, що маємо. Валя? Володимир Квурт. Добре. В злодійському середовищі про закони не говорять. Або щонайменше про злодійські закони. Так і тут, коли ми говоримо про інформаційний простір в ідеалі, яка цензура. Ми хочемо, щоб наша країна розвивалася різносторонньо, барвисто, і вона мала різні шанси і можливості відреагувати на будь-який виклик. Це очевидно. Проте, коли ми говоримо про стан війни, і коли ми розуміємо, що проти нас використовують зброю, а іншими словами, коли розмовляють з нами про якісь понятійні от речі, свобода слова, то... Свободою слова в Росії і не пахне. Нехай спочатку вона підніме свій стандарт на належний рівень, після цього ми будемо щось говорити. І коли йде війна, то очевидно ми повинні вміти захищати себе. Ні для кого не таємниця, особливо для сьогоднішньої влади, що через соціальні мережі
можна отримати владу, що через соціальні мережі можна отримати і війти в квартиру кожного українця, знати його смаки, знати його вподобання і впливати на його рішення. Притом впливати майже непомітно. І коли про це знають політики, коли про це знають фахівці, які повинні відповідати за кібербезпеку нашої держави, то, відповідно, мають прийматися заходи, які будуть гарантувати українцю оце безпечне середовище, в якому буде місце свободі слова. Але коли ми говоримо про маленьку дитину, вона теж піднімає з землі різні бридкі речі, правда? І інколи прагне це з'їсти. З віком ми вчимо, що можна брати до писка, а що ні. І в такий спосіб ми виховуємо людей. Звичайно, коли людина сформована, коли вона сформована про українських позиціях, їй набагато простіше розібратися. І насправді їй безпечно дивитися навіть самі такі гострі чи яскраві російські програми, які скеровані проти України, тому що вона розуміє ціну тієї інформації чи псевдоінформації, яка націлена до нас. Але людина, яка вихована дещо в інших реаліях, яка не до кінця усвідомлює і не знає власної історії, для неї насправді створити оці псевдомаяки, орієнтири дуже просто, нею легко маніпулювати. А чи не завдання стоїть з боку нашого сусіда, який воює проти України, формувати колону, яка буде створювати проблеми для української влади? Давайте згадаємо навіть буквально події недавніх днів. Згадаємо Viber, здавалося б, продукт, який створений там Ізраїлем на території Білорусі, проте покриває саме український простір в значній частині. І формування групи про нові Санжари. І скільки там лайна і груп появилося буквально протягом однієї доби, саме залякування і формування оцієї ситуації агресії. Чи це була справа рук українців? Чи коли ми говоримо про контент, коли появляється інформація з бажанням перекрутити і нашу історію, і дезорієнтувати Україну як державу. Коли нам нав'язують, що ізраїльтяни, коли говорять про свої інтереси, то виявляється, вони патріоти, а коли українці пробують говорити чи про власну мову, чи про власну історію, чи про бажання вчитися на рідній мові, чи дати шанс на цій мові отримати освіту меншинам, щоб вони могли себе реалізувати в українській і державній владі в тому числі, то виявляється, ми в кращому випадку фашист. Чому фашисти тут об'єктивно ніхто не прийде? Тому що розуміють, що фашизм – це щось недобре. Ну от в такій ситуації варто оцінювати, варто обмежувати майданчики. Можливо, це називати не цензурою. Тут швидше усвідомлення боротьби, усвідомлення війни проти агресора, який використовує, насправді проти нас використовує абсолютно різні методи і... Дозвольте доповнення ремарку. Як казав представник опозиційного блоку в нашій останній програмі з Харківщини, що ми зразу от все зводимо до язика. Як тільки в нас якісь в цій студії виникають конфлікти, то ми зразу просимо переходити на український. Тобто так, така теза дійсно є. Дозвольте ремарку. Ми на законодавчому рівні, я маю на увазі Україна, обмежила доступ російських політиків, російських акторів на територію України. Обмежили? Обмежили. У мене запитання. Чому ми не обмежуємо зрадників, типу Поклонських, в інформаційному просторі? Маємо обмежити? Маємо обмежити. Це впливає? Впливає. Ось і все, крапочка. Чи вона заходить через реальний матеріальний кордон, чи вона заходить, цей злодій-бандит російський, заходить через інший кордон, медійний. Отже, забрати, не пускати. Це є наші вороги. Крапка. Якщо ми сьогодні дамо гордонам вибілювати, завтра вони покажуть нам якогось сепара з ЛН ДНР, і він буде нормально говорити. І це буде сприйматися на території. Навіщо нам запускати? Тому закрили кордони і не пускаємо ворога нашого, як в матеріальному кордоні, так і духовному, і інформаційному. Якщо дозволите, лише невеличку ремарку. На що варто звернути увагу? Ми сьогодні сказали, що, на жаль, провідні українські канали об'єктивно не є настільки проукраїнськими. Вони не зацікавлені в тому, щоб Україна виробляла свій власний продукт. Їм простіше, насправді бізнесово простіше закупити продукт будь-де, в тому числі і в Росії, протранслювавши і на рекламі заробити свої статки. Насправді, не вкладаючи в власне виробництво,
Це може відрегулювати, на жаль, не громадянське суспільство, або не тільки громадянське. Тут зобов'язана реагувати і формувати якраз оцей контент держава. Вона нав'язує правила, які сприяють тому, щоб ми інвестуємо в свій український продукт, підтримуємо своїх власних акторів, митців, зрештою, журналістів, для того, щоб вони себе реалізували в цій державі. Якщо ми не будемо вкладати в них, відповідно, ми будемо кормити інших. Це стосується усіх речей. Мене питання до пана Руслана. Можна? Тобто, я погоджуюсь, треба блокувати платформи. Тобто, російського не має бути. Але якби Гордон зняв інтерв'ю з Путіним, чи ви б подивились? Звісно ж, ні. Ну він ворог. Ну як з ворогом? Поясни мені, як можна ні, пускати ворога? Чесно скажи, ти подивився чи ні? Ні, я би чесно. Не от він чесно, задає запитання, друзі, коли ти закінчиш цю війну? Наприклад, задає йому таке запитання. Ну я би прошу, ну про що ти говориш? Ну Руслане, ну давай будемо чесними. Серйозно. Не дивився, тому що ця людина є ворог. Він ніколи не відпустить Україну. Ти собі уявляєш цю ситуацію? Я собі навіть не уявляю цю ситуацію. А ворога ти вивчаєш? Нащо вивчати ворога? Я там був. Я його знаю, того ворога. Нащо ще його вивчати? Чи вивчати є спецслужби, які знають, скільки в нього зброї, яке в нього оснащення, куди він передислокував? Так, оце вивчають ворога, а не думають, чи з ним робити інтерв'ю. Це ж впливи. Сьогодні по коронавірусу вже доведено в Європі вплив Росії і пропаганда Росії по коронавірусу. Знаємо? Знаємо. Знаємо. То чому запускати? Між ворога, Гордон відбілює зрадницю нашу, відбілює, і він її показує людською. І зараз суспільство сприймає, що це нормально. Це ненормально. От що я говорю. Я хочу дати Ганні Гопко слово, тому що ну, вона теж медійниця з цих сфер до нас прийшла. І ну, от те, про що ми говоримо, от інтерв'ю, так? Ми завжди розуміємо, що тут залежить від того, в якому воно буде форматі і як ну, спілкуватися з людиною. Але все ж таки це справді є можливість пояснити свою позицію, донести через того, хто бере інтерв'ю. От у випадку, якби Гордон спілкувався з Путіним, ми розуміємо, що це би була десь можливість ну, доносити певну позицію. Хоча, не знаю, можливо, він би там сказав йому перше запитання і там щось. Я подивився йому в очі, якісь... я бачу, він не хоче війни. Я це вже чув. Бачите? Згадайте. Було таке? Було. Ну та було, ну то ж не сміємося одне з одного. Вибачте, будь ласка. Пані Ганно, будь ласка. Є різниця між тим, коли журналіст бере жорстке інтерв'ю і чітко розставляє акценти, а коли він просто плазує. І видно, що він принижує і себе, і державу. І ми за всі ці роки бачили, наскільки журналісти були сервісом для багатьох олігархів. Олігархи дуже часто підігрували Кремлю, і тому контент на багатьох телеканалах, російські серіали, які нав'язували нам там мінти і так далі, що в нас спільна історія, оця тяглість. І після Революції Гідності те, що нам вдалося зробити, це заборонити російські серіали, це створити Український культурний фонд, Український інститут, інститут книги, ухвалити закон про функціонування захист української мови. Але цього створити певні інститути, державні інституції, які мали би формувати політику держави, наприклад, національна пам'ять, інститут національної пам'яті, і що було зроблено? Від декомунізації, так далі. Потім інститут український мав займатися культурною дипломатією, просувати наші інтереси на зовнішній арені. Інститут книги, який очолює, до речі, Коваль, пані Коваль, яка організовувала виставковий форум видавців. Тобто вони мали підбирати тих авторів і теж забезпечувати державне фінансування в підтримки тих, хто дійсно... От я щиро схиляю голову перед братами Капрановими, які багато роблять, докладають зусиль. Оксана Забушко, Ірма Вітовська. Тобто у нас кіноіндустрія. Ми ухвалювали закони разом з Миколою Княжицьким, який був на той час ще головою Комітету з питань культури, для підтримки українського кіно. Деякі кроки були значно запізнілими, але тому що... Кремлівські медіа, вони обстрілюють мізки людей так само, як російські танки, які вбивають українців. І я вважаю, що треба було їх в 2018-му. І дуже прикро, що тоді президента Порошенка не вистачило сили заборонити телеканали, як News One, 112, коли Верховна Рада ухвалила постанову цілу. І було б рішення РНБО, коли ми забороняли російські соцмережі, тоді... Не треба було дозволяти кремлівським медіа посилювати оці наративи євроскептицизму, позаблоковості, зростання. Тому що, знаєте, перш, як каже Лариса Івшина завжди, мені подобається ця фраза, перш ніж створити BBC, треба створити Британію. І до того часу, поки ми не допоможемо українцям
через оцей карантин і гігієну чітко зрозуміти, хто вони, формується ідентичність. Ми розуміємо нарешті, хто ворог. А що роблять кремлівські телеканали, які показують Путіна частіше, ніж українського там президента і так далі? Вони показують, що нормально, що війни немає. У багатьох людей в голові МЕС, вони не розуміють, а хто реальний ворог і так далі. І от це, що зараз ми маємо, навіть не олігархічний, а російський реванш, провал постанови у Верховній Раді, це ще внаслідки того, що оці кремлівські медіа, вони просто вся ця вата, вони піднялися зараз і намагаються не просто, вони нав'язують свою політику і так далі. І це матиме негативні далі наслідки. Тому я вважаю, що Зеленський, замість того, щоб зараз робити ставку на оці кремлівські медіа, він повинен зрозуміти, що от руками і цих медіа будуть топити державу Україну. Якщо він думає, що він врятується, то я, чесно кажучи, радила йому робити висновку. До пана Капранова запитання. Ви справді робите крутий YouTube-продукт, як і хлопці з нашої Раші, і багато-багато хто також і в наших ефірах в тому числі з'являється. Але от в мене до вас запитання. Нам дуже часто, от теперішня влада говорить, що давайте не будемо зациклюватися на питанні мови. Давайте не будемо зациклюватися на питаннях, які пам'ятники в тих чи інших містах. От хочуть бачити якогось радянського генерала в Харкові, давайте лишимо цього радянського генерала в Харкові. Питання яке до вас? Ви робите україномовний продукт, але ми розуміємо, що величезна кількість українців, особливо на Сході, користуються російською мовою. Так? І їм зараз про те і говорять, що не переживайте, російська мова – це норм, ви нею далі користаєтеся. Як ви до них збираєтеся йти? Тому що, ну, ми розуміємо, в них дуже багато російськомовного контенту в тому самому Ютубі. Ну, ми до них і не збираємося. Ми хочемо, щоб вони прийшли до нас. Це трошки позиція. От я, пані Рані, хочу подякувати за те, що вона нагадала про закон про мову, і вам теж подякувати за те, що ви переводите всіх на українську мову в своєму ефірі. А знаєте чому? А тому що, скажіть, будь ласка, от як перекладається українською мовою з російської фраза «наш президент Владимир Путін»? Наш президент Володимир Путін. Ні, Російської Федерації Володимир Путін. От в чому різниця. Коли ми даємо неперекладений продукт, ми от всі ці «наш» починаємо сприймати як своє. В чому проблема мови? В тому, що у мови є функція кордону інформаційного. І якщо не квоти, а 100% інформації буде перекладено в загальноукраїнському масштабу і вартуватися тільки українською, вся зброя проти нас втратить свою гостроту. І якби інтерв'ю Поклонської Гордону було перекладено українською, воно би стало смішним, тому що всі ці конструкції сміховинно виглядають українською мовою. Українська мова – це зброя інформаційного простору. І я дуже вам вдячний, що ви цю зброю використовуєте достатньо свідомо і послідовно. Так само і робіть. Квоти для українських пісень в ефірах. Так, дякуємо вам. От бачите, ви сказали, а я автоматично це переклала, так як це розуміється. Важливі речі, про що говорить Лариса Ніцой. Можливо, ви продовжите. Як нам от бути з цим? Як нам бути? Обирати патріотичну владу, підсилювати мовний закон, запроваджувати 100% публічний простір українською мовою, освіту запроваджувати українською мовою з вивченням інших мов, а не навчанням іншими мовами. І тоді все запрацює, тому що мова наша, це вже теж давно доведено, це не засіб спілкування, це мислеформи. Це світогляд, це набагато глибше. Бо спілкуватися можна і жестами, і на мигах. Можна гримаски покорчити, і ми один одного зрозуміємо. І так поспілкуємося. Мова – це набагато глибинніше, і тому на цим, до цього треба ставитися дуже відповідально. Але для цього потрібна відповідальна патріотична влада. Я сподіваюся, що ми Зеленського переживемо, ой, і таке оберемо патріотичну владу. Дякуємо, пані Лариса. Ну, але тим не менше, поки що маємо те, що маємо. Олег Синютка, до вас питання в цьому напрямку. Дуже багато залежить справді від парламенту, де є монобільшість, але тим не менше вона, ну, іноді розхитується. Як ви гадаєте, теперішній парламент здатен приймати закони, які би зупиняли інформаційну агресію? Чи треба чекати на наступний парламент? Я думаю, що вчора український парламент проявив себе у всій красі,
коли не зміг проголосувати за постанову, яка би чітко дала сигнал всьому світу про оцінку історичних подій, мається на увазі про те, що Другу світову війну розірвала світ на дві частини – російська комуністична і німецька фашистська пропаганди, що сьогодні Росія здійснює агресію і гібридну війну проти України. От насправді тут зараз така достатньо жвава дискусія тривала, але мені здається, що тут питання навіть не в сутності, а питання просто в чіткій послідовності дій, які треба спричинити для того, щоб добитися результату, якого ми хочемо. Тому що ми, по-перше, думаю, ніхто не сумнівається, і сьогодні вже ніхто не заперечує про те, що проти України триває гібридна війна. Я сподіваюся, що точно всі в цій залі і точно практично вся більшість українців хоче перемоги України в цій війні. І що для цього потрібно зробити? Все дуже просто. Те, що зробив колись, пані Ганна говорила, президент Порошенко, коли заборонив російські соціальні мережі. Це, що зробила Верховна Рада, президент Порошенко, коли ввели квоти на український продукт. Це були примусові, агресивні дії української держави по захисту українців і самої держави. Що ми зробили? Ми розчистили поле можливостей для того, щоб там появився інший продукт. І тоді вже справа нас, українців, і справа інтелектуалів заповнити оце розчищене поле від російської пропаганди справді якісним українським контентом. Якщо ми це зможемо зробити, ми, звичайно, переможемо. Якщо ми це не зможемо зробити, держава знову через певний період знову повинна розчистити від ворожої пропаганди, від ворожого інформаційного простору і знову дати шанс українському контенту. Якісний переможе. Що робить сьогодні держава? Ну, знаєте, от пан Богдан зумів створити таку, я вважаю, фантастичний заклад, вдихнув нове життя в музей Івана Франка. Я собі от подумав, от сьогодні українська держава заборонила функціонування бібліотек. І в цій хронології, яку ви побачили, ви згадаєте, там немає відновлення бібліотек. Там найбільше людей ходить. Там немає відновлення бібліотек. Я собі подумав, ну що, українська бібліотека, де людина, там що, черга стоїть за українською книжкою? Це жах, який творить сьогодні українська влада. Ми говорили про Зеленського. Спеціальна політика проросійська, яка повертає в наш інформаційний простір ворожу пропаганду. Поступово, системно і безкомпромісно по відношенню до всього українського. А стосовно Поклонської, знаєте, вона точно повинна дати одне інтерв'ю в Україні. І це інтерв'ю має бути слідчим Служби безпеки України. І я думаю, що це має бути її перше і останнє інтерв'ю, після чого вона повинна отримати термін за державну зраду, як і всі ті зрадники, які пішли на співпрацю і на підтримку російської агресії. А стосовно жорсткої дипломатії, я хотів би нагадати, що дипломатія буває навіть жорсткіше, ніж те, що ми побачили. Давайте згадаємо Франсуа Оланда, який говорив про переговори і про реакцію Порошенка на ті речі, які хотів творити і відстоювати по відношенню до України Путін. Я, як ваш покірний слуга, чомусь згадав, коли перебуваючи в статусі голови Львівської ОДА, я мав честь запросити одного із дипломатів, якому вказати на антиукраїнські провокативні дії по відношенню до нашої держави, одного із представників наших західних сусідів. Українська дипломатія повинна бути жорсткою і професійною. І тоді з нами будуть рахуватись у світі. Я хочу прокоментувати. Богдан Тихолос теж хотів. Пан Олег, чітко ви сказали, при Порошенку зробили квоти. А якби при Порошенку заборонили всю російську музику, що би сталося? Цей тінейджер взяв би VPN і зайшов би в ВКонтакті, і там би послухав російську музику. Контакті, а так йому що зробили? А йому що зробили? Йому зробили українське модним. Дали можливість її квоти. Українське стало модним, українська пісня стала модним, але ми багато отримали того контенту, який має бути. Тому що квоти – це той підхід, який потрібен і зараз в інтернеті. Нам потрібно розчистити це поле, дати квоту цим творчим студіям, цим людям, які можуть його творити, і тоді зробити українське модним.
І тоді він не буде дивитися якесь інтерв'ю російського інтерв'юера, а буде український хороший інтерв'ювер, який українською буде робити хороший контент. Ми навіть візьму приклад, ну, можливо, не найкращий, але там Diesel Studio, так? Вони там роблять концерти російською, але серіали на ICTV, там ми назвали там папаньки, як українською. Так? Тобто у них є серіали українською, які вони вже починають робити, хоча студія сама вся російськомовна. Вони розуміють, що це стає модним, що це люди дивляться, що це потребує канал, і вони дороблять цей контент. Тому квоти – це те, що те нас врятує. Ну і от важливо, ви сказали зараз, пане Тихолос, вам дамо слово, от про успішні кейси боротьби навіть без державної підтримки, без нічого. От минулого тижня ми всі обурювалися, знову ж таки, не будемо давати уривків інтерв'ю ані боксера Усіка, ані іншого боксера Ломаченка, які там розповідали про російську церкву, що ми всі брати і далі. Ну, це традиційна консерва пропагандистська. І простий український борець. Насправді, будемо чесними, мало відомий за межами спортивних кіл. До того моменту, як він зробив це звернення, Богдан Грицай записав просте звернення Усіку, і завдяки ньому не просто він доніс оцю, ну, те, що багато хто думав і не знав, як висловитися. Грицай взяв і сказав, давайте послухаємо Грицая, як він відповів Усіку. Ти знову повертаєшся до визнання очевидного. Крим – це Україна. Він не Божий, не общий. Крим – Україна. Ти говориш своєму ролику, я народився в Україні. Правильно. Сімферополь, в якому ти народився в Криму, це Україна. Отже, ти народився в Україні, в Криму. Все саме так. Для закріплення пройденого матеріалу ти правильно підкреслюєш, що всі, хто живуть в Криму, на Донбасі, українці. Алілуя! Бо і Крим, і Донбас – це Україна. Тимчасово окуповані Росією, але все одно Україна. Ось приклади, як можна діяти, якою може бути контргра у пропозиції, які нам дає наш ворог. Пан Тихолос. Я так само хочу розповісти про один дуже конкретний кейс, чи краще по-український випадок. Саме того, коли громадяни небайдужі, ініціативні, здатні щось змінити. Але спочатку, знову ж таки, підтримати вже традиційно колегу. Дякую. Без сумніву, я за те і всі ми за те, щоб українське було модним. Тільки треба пам'ятати, що це не тільки питання креативності і таланту, це також і питання технології підтримки. Дуже стисло. А тепер про той конкретний випадок. Я, як директор музею Івана Франка, мушу пильнувати, як Франко сприймається не тільки там серед українців, але й поза межами України. Є така досить відома премія Нобеля, на сайті якої виявилося, що Іван Франко, який був номінантом у 1915-16 роках, фігурує як громадянин Російської Федерації, якої на світі Божому тоді ще не було. Здавалося б, це дрібничка, невеличка дрібничка, але ця дрібничка висить там уже десятиліттями. Деякі навіть українські окремі громадяни зверталися, але не було розголосу. З допомогою соцмереж вдалося за кілька днів підняти хай, скерувати хмару листів до Нобелівського комітету і до честі окремих представників української влади, скажу, що вони також були небайдужими і зверталися з проханням. Але поки влада ще трошки пробуксовувала, готувала офіційні документи і аргументаційні листи, Нобелівський комітет сказав, та йой-йой, добре, все, нема питань, Австро-Угорщина, місце народження. Іде війна не тільки за наше сучасне. Іде війна за минуле. І от те, про що говорив слушно пан Олег, це також дуже важливо. Питання національної пам'яті – це також питання нашого виживання, національної безпеки. Іде війна за майбутнє. І до теми алгоритму. Власне, пан Олег також казав про послідовність дій. Влада має випрацьовувати чіткі алгоритми і їх реалізувати. Але якщо ми, громадяни, виборці, будемо чекати, поки нарешті більшість вибере правильну патріотичну владу, і ця правильна патріотична влада прийме і зреалізує, втілить правильні патріотичні рішення, а самі будемо чекати і, вибачте, курити бамбук, то ніяких змін не прийде. Нехай кожен на своєму місці, в рамках своїх компетенцій і можливостей, зробить те, що зробили Facebook-юзери із Нобелівським комітетом. От простий цей приклад свідчить про те, як багато може конкретна людина, якщо має волю до перемоги. Ну що ж, дякуємо. Дякуємо нашим гостям. Я хочу нагадати, що разом з нами в цій студії, окрім того, що нас дивилися в мережі YouTube та у Facebook, сотні і тисячі глядачів, ми традиційно на початку програми в наших постах даємо відкрите Zoom-посилання на конференцію всім нашим глядачам, хто хоче доєднується, хтось, можливо, і від'єднується під час ефіру, але ми однозначно, поки ми не можемо запросити аудиторію у студію, хочемо, щоб ця аудиторія хоча б віртуально з нами була, і ви можете доєднуватися, ми ніяк не редагуємо тих,
хто доєднується до відкритого, ще раз наголошую, Zoom-посилання на конференцію. Я так розумію, що є готові, хто може висловитися. Давайте так, в довільному порядку будемо давати слово, наші режисери будуть виводити. Ну, у нас було два запитання у програмі. Перше, чи потрібен карантин медичний, і чи він себе виправдав? А друге, чи потрібен нам карантин інформаційний? Хто готовий висловитися? Які ваші висновки з того, що ви почули? Вказують, що Максим готовий. Максим, так. Які висновки з програми? Так, ну, дуже багато інформації, насправді. Дуже цікаво, звичайно, все було почути. Чи важливий карантин? Ну, важко сказати. Я, як свідомий громадянин, його дотримувався, але це не може бути без обмежень. Тобто, десь же мусять бути якісь обмеження того карантину, тому що, насправді, люди повинні виходити на роботу. І я сам, як фізична особа-підприємець, працюю в сфері послуг. Моя робота пов'язана з прямим спілкуванням з людьми, з клієнтами. Не можу бути постійно обмежений. Що стосується другого питання? Карантин інформаційний потрібен для нашої держави, який буде містити в собі певні чіткі розписані заборони, яка інформація на території України може бути неприпустимою. Як ви гадаєте? Я дуже солідарний з думкою пані Лариси Ніцой стосовно того, що українська мова не є тільки засіб для спілкування, а це є визначення нашої самоідентичності. Відповідно, ми повинні наповнювати контентом українським, україномовним контентом, знімати україномовні фільми. І, тобто, українська мова повинна себе показувати і показувати нашу самоідентичність. І в різних сферах. А не тільки бути засобом для спілкування. Давайте ще підказують нам, пані Наталя готова поспілкуватися з нами, також наш глядач. Просто в прямому ефірі вибираємо, ви бачите, як наші режисери працюють мишкою і шукають пані Наталю. Давайте найдемо. Внизу. Роксоляна. Інформаційний карантин треба нашій державі? Як ви його розумієте? Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, шановна студія, шановні глядачі. Так, я вважаю, що карантин потрібен інформаційний. Тому що все-таки українська мова повинна якось більше йти в народ. І я вважаю, що українські, ну, виробництво українських таких всяких продуктів, фільмів повинно бути більше. І держава повинна більше давати коштів на виробництво нашої продукції. І особливо якісної продукції, щоб був якийсь дійсно хороший фільм, хороші передачі, які би розвивали, давали поштовх для розвитку нашої молоді, я так вважаю. Ось. Так, дякуємо вам. Дякуємо за нашу думку, дякуємо нашій аудиторії і наголошуємо, що під час ефірів проєкту «Говорить Великий Львів» завжди, тепер завжди, навіть і коли буде у нас аудиторія в студії, буде працювати відкрита Zoom-конференція. Якщо не буде вона вміщати усіх очах, будемо створювати ще посилання і долучати наших глядачів. Хотів вже попрощатися, але вже в автопі до пана Гапачила ще одне запитання. Багато казали, що Зеленський роками працював з політичним гумором, тому що він планував уже дуже давно йти в політику і йти в президенти. У вас зараз дуже багато політичного гумору. Збираєтесь? Ні. Він теж так говорить. Не вдалась розмова. Може, в мери Львова, але то не на часі. Не на часі. Дякуємо нашим, насправді, гостям за цікаві думки. Мені видається, що, ну, важливий в нас нині був ефір, тому що прозвучало багато таких думок, які повинні звучати на українському телебаченні. І дуже добре, що цей майданчик, говорить Великий Львів, дає можливість різним спікерам і різним людям свою думку висловлювати. Дякуємо і нашій аудиторії, яка була сьогодні з нами.
Зустрінемося наступного тижня у четвер традиційно о 19:15. І ще короткий анонс. Відразу після «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА буде інтерв'ю Юркевич «Акценти». І спілкуватися Тетяна буде з пані Мандзій, виконувачем обов'язків міністра освіти України. І це важливо, тому що зараз є дуже багато запитань до того, як буде проходити ЗНО, як будуть вступні іспити відбуватися. Всі ці відповіді можна буде почути в цьому інтерв'ю. Залишайтеся на НТА.